Лікар Іслам Аль-Дабабсех невпинно вірив у досягнення більших амбіцій через створення великої спеціалізованої лікарні з дослідницьким центром і банком зберігання стовбурних клітин. Ця амбіція була втілена в життя, коли у 2021 році в Києві відкрилася лікарня ID Clinic. Лікарня займає площу 3242 метри квадратних і складається з багатьох відділень, оснащених новітніми медичними технологіями, які доступні лише в кількох медичних центрах по всьому світу. Бачення лікаря Іслама було зрозумілим. Створити дослідницький центр і вдосконалену лабораторію ЕКО та біотехнології з трансплантації стовбурових клітин, а також спеціалізовану команду, що забезпечить гарантований результат у лікуванні пацієнтів. Лікарю Ісламу разом зі своєю командою вдалося досягти чудових результатів у лікуванні багатьох захворювань. Найважливішим з них є лікування безпліддя та імпотенції. У гінекології ведення вагітності з використанням стовбурових клітин дозволяє здійснити мрію багатьох щодо народження дітей, особливо в безнадійних випадках. Найбільшим досягненням лікаря Іслама можна назвати перетворення за допомогою електронних хвиль стовбурових клітин, вилучених зі шкіри, на активні і ефективні сперматозоїди високої якості. Лікар Іслам особливо дбав про пацієнтів з розладом аутистичного спектру. Тому він створив окремий підрозділ, який складається з 4 відділень для лікування дітей з аутистичним спектром розладу. Лікар Іслам Дабабсех наполегливо працював над розробленням методів лікування аутизму за допомогою інтерактивних способів та лікування за допомогою роботів через співпрацю з Українською академією робототехніки. Отже, він створив типовий зразок заклад для лікування дітей з розладами аутистичного спектру, що займає площу 2240 метрів квадратних. З розробленням спеціальної системи для дітей з розладами аутистичного спектру шляхом використання новітніх інтерактивних технологій і роботів.